Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 21 червня орієнтовно склали. Особового складу – близько 34 100 осіб ліквідовано. Танків – 1496. Бойових броньованих машин – 3606. Артилерійських систем – 752. Реактивних систем залпового вогню – 239. Засоби ППО – 98. Літаків – 216, гелікоптерів – 181, автомобільної техніки та автоцистерн – 2537, кораблі та катери – 14, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 611, крилаті ракети – 137, спеціальна техніка – 59. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Авдіївському напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!